Слава Ісусу Христу. Сьогодні продовжуємо говорити про хрещення. І сьогодні хотів би з вами поговорити про обряд освячення води під час хрещення. Навіщо це робити? Завжди святий Павло помітив і зауважив таку річ, що ми не приймаємо звичайну купіль. Ми не просто сходимо до води, щоб обмити. Тілесний бруд. Це зазвичай робимо часто, приймаємо ванни, купаємося в морі, в річках і так далі. Незвичайна купіль, незвичайне, незвичайне омивання, яке відбувається в хрещенні. І тому церква завжди звертає увагу, що під час хрещення. Там діє не тільки вода, вода робить дальше, омиває. Якщо дійсно ми окунаємо дитину в воду, вона стає, скажімо, чистіше, вода робить свою натуральну, природне завдання. Кожна людина, яка у воду, стане чистіша. І тут також діє, як говорить церква, Дух Божий. що... Під час хрещення особливим чином є сполучення, можна сказати, цієї води і води і духа. І Дух Божий особливим чином тепер зв'язує свою силу, свою міць з цією водою. І тепер ця вода омиває вже не тіло, а омиває душу, змиває первородний гріх, як говоримо. Робить ну, так, так, що ця вода жива починає жити в людині, робить духовні наслідки так міцні, що звичайна вода би це не могла зробити. Тому церква призиває Святого Духа. І це робить завжди таким чином, що згадує, якби, Богу, його. Такі центральні моменти, пов в історі... які пов'язані в історії спасіння з духом і водою. Наприклад, церква говорить, згадує такі згадує певні події. Перша подія, про яку згадує, що на самому початку сотворення дух витав над водами. І говорить Боже, подивись, от вже на самому початку дух витав і ширяв над водами. Пізніше згадує також про потоп, що водою якимось чином очистив все людство. Спробував Бог очистити людство від гріха від таким радикальним способом, але завжди це бачили, бачила церква в цьому образ, того, що стара людина має, бути, має загинути у цих водах. Так як само і в хрещенні стара людина має бути потоплена, але народитися людина нова. І також згадує церква про момент, коли Ізраїль проходив через, через море. Також фантастична річ, тому що сухою ногою пройшли крізь ці води, і сини Божі пройшли, натомість диявол, Фараон, тобто, який символізує диявола, що не пройшов, був потоплений, були знищені, знищені вороги. Ви дивитеся кредо. І також згадуємо, згадує церква в цій молитві подію, коли Ісус Христос сходить у Йорданські води, коли Сходить Дух Божий на Ісуса Христа і таким чином освячує сам Ісус і Дух Святий ці йорданські води, які завжди актуалізуються під час хрещення. Також згадує ця молитва епізод з муки Господньої, коли слуга пробив бік Ісуса Христа, і з нього витекла кров і вода. Символи таїнства. Да? це завжди церква бачила там хрещення. І це вода, яка випливає знутра Ісуса Христа. І також згадує наказ Ісуса Христа, який говорить: ідіть, хрестіть, занурюйте у воду і в ім'я Отця, і Сина Святого Духа. І тепер. От вся ця зібрана, всі ці епізоди, якби звертається звернена молитва від церкви до Господа і говорить: Боже, подивись, от ти робив такі чудеса, такі знаки, ти вже у давнину поєднав свого духа, зробив воду інструментом спасіння. Тому просимо Тебе, щоб також оця вода, яка є перед нами, яка є або в Христильниці, або в відкритому джерелі. Просимо тебе, щоб ти також от саме на цю воду, якою буде охрещена ця дитина, послав Святого Духа. І цікаво, що також під час Пасхи, коли відбувається ця безпосереднє вже прохання, просимо Господи. Нехай через Твого Сина зійде на цю воду, на саме на цю воду, сила Святого Духа, щоб через хрещення всі поховані разом з Христом у смерті з Ним теж воскресли до життя нового. Саме в цей момент, на знак того, що це не відбувається силою Церкви, священика, але самого Ісуса Христа під час Пасхи, саме в цей момент ставиться Пасхал. Щоб дійсно символ Ісуса Христа, Воскреслого, який дарує цій воді цю силу. І так само а в звичайні періоди просто священник торкається рукою, бо священник є також знаком Ісуса Христа, живою іконою Ісуса Христа, і що саме Ісус Христос дає силу цій воді. Ми скажу що, що саме цією водою, яка освячується під час хрещення, під час пасхального чування, то є також побажання, щоб саме ця вода була використана для того, щоб під час пасхального чування були в неї покроплені всі. Присутніх, які відновлюють своє, своє хрещення. Тому у нас є також гарний звичай, що при приході до храму є свячена вода, яка саме от символізує от цю воду, на яку сходить Святий Дух. і ми макаючи руку у це начиння з водою, робимо хресне знамення таким чином, коротко відновлюючи наші хрестині обітниці, бажання, щоб той дух, який зійшов на початку на воду, а пізніше зійшов в нашу душу під час хрещення, щоб він діяв, продовжувати і продовжував діяти в нашому житті.